Доброго дня, Людмила Васильівна. Доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, що нового зараз відбувається в роботі ЦНАПу на даний час? На даний час ЦНАП працює в звичному режимі. Єдине, що ми зараз вже почали здійснювати прийом за попереднім записом. Ми відновили роботу електронної черги. Вірніше, навіть ми її не відновили, а ми встановили вже зовсім нову систему електронної черги, яка дозволяє здійснювати запис до нас, до наш ЦНАП, через портал «Дія». Ми подали вже заявочку на портал «Дія», там іде налаштування на даний час, і вже в скорому часу, я думаю, що можна буде здійснювати, вже люди навіть і запитують, чи можна здійснювати цей запис через портал, вже скоро це можна буде здійснювати. На даний час можна здійснювати запис через наш веб-портал, можна задати в інтернет веб-портал «Сміла ЦНАП» або просто електронна черга «Сміла ЦНАП». І висвітлюється наша електронна черга, можна там записатись. Також громадяни записуються до нас в телефонному режимі. Ми відповідаємо номеру талончика, який є, номер стола, і людина вже приходить. У нас на екрані виведено всі ці столи і номера, тим більше є озвучка, людина просто чекає своєї черги, її викликають, і вона підходить до адміністратора, до якого вона була записана. Раніше до цього, так як були постійні повітряні тривоги, ви ж розумієте, що ми не могли запустити цю чергу, тому що воно йшло час, от людина записана, а тут повітряна тривога. І виходилося, що дуже важко було працювати електронною чергою. Наразі електронна черга працює, і це набагато зручніше, тому що раніше людині приходилось сидіти, чекати свої черги, коли жива черга, це зовсім друге. А зараз набагато зручніше, всі задоволені, ніхто нікого не чекає, в неї є відповідний час в талончику, вона на цей час приходить і отримує свою послугу. А тепер детальніше розкажіть нам, будь ласка, про співпрацю ЦНАПу з Смілянським відділом Державного реєстру актів цивільного стану, з ДРАЦом. Хочу сказати, що зараз у нас відбулося об'єднання міського і районного ДРАЦів. І послуги по реєстрації смерті зараз надаються в приміщенні бувшого районного ДРАЦу, це по провулку Бобринського, 2. А всі інші послуги з реєстрації актів цивільного стану надаються тут, в міському ЦНАПі, по вулиці В'ячеслава Чорновола, 24. Зараз ми, адміністратори, підключені до системи ДРАЦу. У нас підписане узгоджене рішення про роботу з ДРАЦом, але коли адміністратори почали працювати в реєстрі, то зіткнулися з такою проблемою, що вони можуть тільки набрати заяву від громадянина. А для того, щоб набрати заяву, треба ще здійснити перевірку даних у реєстрі ДРАЦ. Доступу до цих даних у адміністратора немає. І тому, коли в нас виникла така проблема, ми зрозуміли, що в нас буде дуже багато відмов, і ми якби ці послуги поки не надаємо. Єдине, що ми надаємо послугу «Е-малятко». Це комплексна послуга, коли народжується дитина, батько там чи хто там підходить до нас із тими документами, які він забрав у лікарні. Ми вносимо це в реєстр, є малятко, це також на порталі «Дія» цей реєстр. І ця комплексна послуга включає в себе ряд послуг. По-перше, це реєстрація народження дитини, це реєстрація місця проживання дитини, це присвоєння ідентифікаційного коду податкової інспекції, це по паспортному, якщо там батьків іде запис у паспорт їхнього номера, це допомоги при народженні дитини в управлінні соцзахисту, грошова допомога на, зараз пакунок малюка не видається, а видається компенсація. Оце ці всі послуги включаються в це «Е-малятко». І чому така послуга надається і в ДРАЦі, але у нас чим зручніше, що ДРАЦ не може зареєструвати місце проживання. А у нас, коли людина звертається за цією послугою, то тут входить і реєстрація місця проживання, і абсолютно всі послуги людина отримала в комплексі в одному місці. Так що, будь ласка, звертайтеся за цією послугою. Щодо цієї проблеми з реєстром, хотіла ще сказати,
Справа в тому, ми зараз також зіткнулися з цією проблемою при прийомі паспортних документів на український і за кордонний паспорт. Наш паспортний стіл також робить перевірку у реєстрі ДРАКСу. Вони мають до цього доступ. Але виявилося, що дуже багато відомостей там відсутні. Коли я спілкувалася із новим керівником нашого ДРАКСу, то вона мені повідомила, що громадяни, які народилися від 45 по 61 рік, в усіх їх актових записах тоді не було, не проставлялось місце народження особи, а також не проставлялось по батькові. І цих даних в реєстрі немає. І ці громадяни, які народилися в цей період, просто зараз їм необхідно, якщо вони оформляють якісь паспортні документи або інші, звертатись в ДРАКС. Там вони вносять вже повні дані в реєстр, видаючи людині нове свідоцтво про народження, так відновлюються всі дані. І до того ж, це ще й кошти великі. Там я так рахувала, десь близько 450 гривень, що ця послуга й коштує. Ми звернули увагу на те, що зараз міжсезоння почало звертатися до вас з приводу оформлення субсидій дуже багато людей. З чим це пов'язано? В чому проблема? Це також проблема, можна сказати, місцевого значення, хоч в багатьох містах теж виникала така проблема, хоч і була програма уряду про те, що люди, які отримали субсидії, оця літня субсидія буде нараховуватись автоматично. Але коли, ви ж знаєте, що раніше люди подавали документи на субсидії і пільги у управління соціального захисту. В кінці минулого року всі ці послуги були передані Пенсійному фонду. І коли Пенсійний фонд зараз в травні почав робити перерахунок субсидій якби автоматично, виявилося, що в програмі управління соцзахисту послуга водопостачання і водовідведення була в одній строкі, так як один і той же практично рахунок, на куди сплачуються кошти, і воно йшло одною строкою. А в програмі пенсійного підтягується тільки одна послуга – послуга водопостачання, а водовідведення просто випало. І тепер людям, в основному ті, що живуть в багатоквартирних будинках, в кого є водовідведення, вони змушені звертатися і оформляти по-новому ці субсидії. Тому дуже багато, у нас дуже багато було відвідувачів у червні, які дійсно подали документи на субсидії. Ну, не тільки в нас, так і в пенсійну. І вони зараз продовжують подавати ці документи. З тих, хто ще не встиг подати їх в червні, зараз подають нам також ці документи. Це така проблема. Це, в принципі, проблема, можна сказати, місцевого значення. Але я спілкувалася з іншими містами, там і в Кам'янці є якась трошки інша, але теж така проблема. Так що автоматичного перерахунку практично не вийшло. По пільгах так, там все нормально, а так автоматично все воно йде і все підтягується нормально, а по субсидіях виникла така проблема. ЦНАП і надалі продовжує актуалізацію даних громадян. Адже відповідно до останніх змін у законодавстві єдиним документом, який підтверджує реєстрацію місця проживання особи, є витяг з державного демографічного реєстру. Діє акція «Знайди себе в реєстрі», тому що дуже великий відсоток людей і досі залишаються неактуалізованими. Велике прохання до всіх громадян звертатися і робити актуалізацію своїх даних, тому що штамп, який стоїть в паспорті, вже не підтверджує те, що ви там зареєстровані.